У наступні 2 хвилини ефірного часу пропоную вам прогноз погоди на п'ятницю, 15 березня. Сьогодні дізнаємось, яким буде цей рік для людей, народжених під знаком Терезів. 2013 рік обіцяє нормалізацію стосунків в особистому житті. Але одночасно з цим з'являються деякі проблеми і перешкоди на роботі, бізнесі. Цього року особливу увагу приділіть своєму здоров'ю, більше займайтесь спортом і ведіть здоровий спосіб життя. А чого нам чекати від погоди на Закарпатті, знають краще наші синоптики. 15 березня хмарна погода, сильний, вночі місцями дуже сильний сніг та мокрий сніг. Подекуди налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер північний з переходом на північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 морозу, в день мінус 1 плюс 1. В горах місцями хуртовини, снігові замети. Вітер подекуди 25-30 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 морозу, в день мінус 2-0. 15 березня іменини в Арсена та Богдана. Вітаємо вас зі святом. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день. Хмарна погода, вночі сильний сніг, вдень часом сніг та мокрий сніг передбачають в Ужгороді. Налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер північний з переходом на північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2-0, вдень 0-1. Щорічно 15 березня відзначається Всесвітній день прав споживача. А зараз коротко про погоду в районах області 15 березня. Хмарна погода, сніг у Великому Березному. Вночі мінус 2, мінус 5, в день мінус 1, плюс 1. Йтиме сніг у Перечині. Вночі мінус 3, мінус 5, в день мінус 2, 0. Сильний сніг передбачають у Міжгір'ї. Вночі мінус 4, мінус 8, в день мінус 1, мінус 3. Хмарно і сильний сніг буде йти у Воловці. Вночі мінус 3, мінус 6, в день мінус 2, мінус 5. Хмарна погода, мокрий сніг у Мукачеві. Вночі мінус 2, мінус 4, в день мінус 1, плюс 1. Сніжитиме у Сваляві. Вночі мінус 1, мінус 3, в день мінус 1, плюс 1. Хмарна погода, йтиме сніг у Тячеві. Вночі мінус 2, мінус 4, в день мінус 1, плюс 2. Хмарну погоду і сніг передбачають у Хусті. Вночі мінус 2, мінус 5, в день 0, плюс 2. Сніг з дощем йтиме у Виноградово. Вночі мінус 2, мінус 4, в день 0, плюс 3. У Берегові хмарно, сніг з дощем. Вночі мінус 2, 0, в день 0, плюс 3. Сніг з дощем йтиме і в Іршаві. Вночі мінус 3, мінус 1, в день мінус 1, плюс 1. Сильний сніг хуртовини передбачають у Рахові. Вночі мінус 4, мінус 8, в день мінус 2, мінус 4. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.